Це вулиця Низова у селищі Балабине. Вода стрімко почала прибувати 3 дні тому. Техніку з повені господарі повитягували, тварин та птахів евакуювали. А от вся городина на 20 сотках зіпсувалася. Там, де були грядки, гуляють дніпровські хвилі. Затопило город, затопило картоплю, помідори. Там у нас гуси, там качки, все воно. Тут свині. Ну, бачите, як стрімко приходить, прибуває вода. Все, цього поки нічого не буде. У нас тут в пристройці підвал, затоплений повністю. Перший раз за все моє життя такий дуже великий приход води. Дорогу вздовж річки вже не видно під водою. Там рибалять місцеві, а проїхати можна лише на тракторі. Обвідний дренажний канал з потоком води не впорався. Вода підходить зараз. Це не дуже хорошо, бо вода вже у підвалі, вже в погрібі у мене вже з водою. І на городі вода теж вже з огорода не уходила вода, коли були дожді. І оця канава, яка дренажна, вона дуже швидко наповнюється. Проте, якщо вулиця Низова розташована біля річки, то вулиця Матросова на пагорбі. Це на 50 метрів вище. Але там ситуація не краща. Через повінь піднявся рівень ґрунтових вод. Тут повністю затопило вигрібні ями, підвали та колодязі. Власник одного з будинків показує рівень води в оглядовій ямі свого гаража. Я не достаю дна. Ось по сих пор. Ну, я не достав дна. Геологія цього явища наразі не вивчена. Фахівці висловлюють припущення, що верхні вулиці розташовані на геологічному розломі, а знизу – підземне озеро. Останні пропозиції від дослідного інституту було зробити дренажі. Ситуація повторюється щороку, а люди відмовляються викачувати воду. Люди відмовляються викачувати. Чому? Як тільки починається викачка, то відкривається ще більше цих пор ґрунтової води, вона ще більше, інтенсивніше починає підніматися, виходити вже на поверхню. Так давлення це, да, витримує, видавлює, і вода от дійшла до верха, і вона стоїть. Тому ждуть люди естественного спаду. Загалом від повені цього року у Кошугумській громаді постраждали близько 200 дворів. Ситуацію щодо підтоплень планують розглянути на найближчому засіданні обласної комісії з техногенної безпеки. Проте люди головні надії покладають на природу. Протягом найближчих 2 тижнів синоптики дощів не обіцяють. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.